На 12-му каналі знову екскурсія. Цього разу сюди завітали учні 2-го В Луцької школи номер 20. Гості познайомилися із журналістами, режисерами монтажу, редакторами, операторами і директором. В 12-му каналі дуже круто, тут знімається, тут дуже багато професій. Є звукорежисер, є оператор. Лунька Дяснача! А Настя де? Настя зараз. А ну дивіться. Так, шукаю. Анастасія! О, точно! А ну подивіться, схожа? Да. Дядя Саша схожий? Да. Школярі кажуть, що найбільше їм сподобалося у студії. Дехто вирішив стати у майбутньому телеведучим. Що ти будеш робити влітку? Я поїду на Чорне море і буду там відпочивати. Привіт, як тебе звати? Каріна. Дуже приємно мене. Марія, що ти будеш робити у літньому шкільному таборі? Я буду проводити час зі своїми друзями. На згадку про телеканал і як нагороду за виконані завдання, школярі отримали імбирне печиво з логотипом 12-го.